Всім привіт! Сьогодні ми з вами побуваємо в Кембриджському університеті, але, якщо ви не знали, не існує одної будівлі Кембриджського університету, якщо ви раптом прийдете в Кембридж і захочете знайти університет, вам це не вдасться, оскільки в Кембриджський університет входить 31 коледж. Почнемо ми нашу екскурсію з Селвін-коледжа. Це один з 31 коледжів Кембриджського університету, заснований в 1882 році. Офіційний статус університетського коледжу отримав в 1958 році. Названий в пам'ять о Джорджі Селвіні, який був випускником Кембриджського університету і першим єпископом Нової Зеландії. Сьогодні в Кембриджі Open Day, тобто день відкритих дверей для дітей, які хочуть вступати в Кембридж, вони мають можливість походити по тих коледжах, які їм цікаві. І тут проводяться такі міні-тури. Тобто, зазвичай вони показують їдальню, де будуть харчуватися, бібліотеку, кімнати, в яких будуть проживати, і загальну територію. На території деяких коледжів є церкви. От, наприклад, як в Селвін-коледжі. В них є своя церква. Як на мене, дуже гарна. В цьому коледжі є хор, до якого ви можете приєднатися. Або якщо ви віддаєте перевагу спорту, то тут є багато команд, до яких ви можете приєднатися. Іноземним студентам буде цікаво відчути смак традиційного англійського життя за недільним чаєм, afternoon tea у загальній кімнаті. І цей коледж розташований не в самому центрі, тобто не на так званому королівському параді. Тож студенти можуть собі дозволити бути подалі від шуму і туристів, яких, зізнаємося, в Кембриджі доволі багато. So, halls vary in size, but we are... А це ми прийшли в гуртожитки, де живуть студенти, які навчаються в Селвін коледжі. Вони пропонують декілька варіантів кімнат. От така кімната з видом на вулицю. Чесно кажучи, не дуже затишна, не дуже велика. І не знаю, чи зручно, чесно кажучи, в таких кімнатах, але в кожній кімнаті є умивальник, а душ і туалет, зазвичай, спільні. Це от така кухня, вона доволі велика, тому що ви потім, якщо подивитися інші випуски про коледжі, переконаєтесь, що це велика, тому що чомусь кухні в таких коледжах досить невеликі, вони реально розраховані на якийсь розігрів їжі, а не на приготування, інакше там дуже важко щось готувати, дуже-дуже мало місця. Власне, наша мандрівка коледжем, Селвін-коледжем закінчується, підходить до свого завершення. Діліться враженнями в коментарях, як вам цей коледж.